Водний скандал у США. Чиновників з міста Флінт в штаті Мічиган обвинуватили у вбивстві. Вони отруїли брудною водою ціле місто. Загинуло 12 людей. У червні 2017-го одразу кілька чиновників міста Флінт у штаті Мічиган у США опинилися на лаві підсудних. Усіх їх звинувачують у ненавмисному вбивстві. Водою. Йдеться про справу кількарічної давнини. Проблеми з водопостачанням у Флінті почалися у 2014-му. З метою економії коштів місто відімкнули від системи водопостачання сусіднього Детройта і перевели на забезпечення з місцевої річки. Люди засипали мерією скаргами на смак і запах води. Десятки містян потрапили до реанімації. У Флінті ввели режим надзвичайного стану. Як з'ясувалося, тутешня вода мала високий вміст свинцю, що призвело до спалаху так званої хвороби легіонерів. Погляньте, який вигляд має вода. 80 людей захворіли, 12 померли. Нік Ліон, директор департаменту охорони здоров'я штату Мічиган, який зараз на лаві підсудних, виявляється, знав про негаразди з питною водою. Однак не зробив нічого, щоб запобігти трагедії. Тепер йому та ще двом чиновникам загрожує до 5 років ув'язнення. В Україні ж за злочини проти річок чиновників, на жаль, не карають, хоча є за що. Я просто нагадаю вам найскандальніші історії останніх років. Про колись чисту річку Остер в Україні згадали після резонансної екокатастрофи 2016 року. Першими почали бити на сполох жителі села Мрин, що на Чернігівщині. Коли посеред червня вода в річці несподівано піднялась і потемніла, почала масово дохнути риба, на берегах відчувався сильний сморід. Ну, це претенденти на загибель. У ЗМІ з'являються перші публікації про трагедію на Острі. Селяни звертаються до влади, але без успіху. Набрали тут води, ми зробимо аналіз. Я їх прошу. Люди добрі, кажуть, зробіть мені аналіз. Чи мені, кажуть, дітей, онуку, можна пускати воду, чи не можна? Ми через два дня прийшли, присилаємо. Аналіз води в нормі. Ви ж бачили, що риба тут. За тиждень, убиваючи все на своєму шляху, отруєна вода дійшла до Козельця, наповнивши містечко запахом нечистот. Все вздихало. Ну там же ж реально було страшно. Раки вилазили на берег, і улітки, раки, і риба верхнами. Ну це там був ужас. Регіональна влада півмісяця замовчувала трагедію, потім визнала лише поодинокі факти загибелі риби. Представте собі, то риба, я навіть водорослі. Тобто водорослі в воді вони вимерлися. Це наскільки було концентрована вода туди прийшла. І це все озвучило цвітіння води. Тим часом токсична вода наближалася до Десни, з якої п'є воду чи не весь Київ. Вже за місяць Національна академія наук України оприлюднила аналіз води, взятої в Острі поблизу Десни. В усіх пробах вона містила сурму, нафтопродукти, мийні засоби та миш'як. Викликала загибель 100% протестованих риб і мікроорганізмів. І навіть після цього активісти шукали винних у катастрофі самотужки. Оця піна з'являється десь на протязі цих з 13 по 10 шлюз. А на цьому проміжку нема ніякого населеного пункту, іменно чи заводу, чи якогось характерного такого підприємства, яке працює і могло б скидати, окрім очисних споруд, які знаходяться нижче міста Ніжин. Уже узимку після дещо слабшого викиду активістам вдалося знайти труби ніжинських очисних споруд, звідки в Остер і текла чорна піниста рідина, схожа на ту, що вбивала усе живе раніше. Ось у нас звідки береться в річці чорна гідота. А навесні 2017-го у Мрині і Козельці знову скупчувалася піна і смерділо каналізацією. Активісти ж продовжують боротися за свою річку і вірять, що вода камінь точить. Річка Роганка, що на Харківщині влітку 2015-го з невідомих причин побіліла. Вонь страшна йде. Вечором прячемося. Це ще півбіди, але при цьому в ній не лишилося нічого живого. Отруту Роганка занесла і в притоку Сіверського Дінця, з якого п'є воду населення 3 областей. У вересні 2016-го прикарпатська річка Сівка поблизу містечка Брошнів протягом тижня міняла колір, як хамелеон.
У понеділок у неї зливали ядучо-сині відходи. От дивіться, як у нас забруднюють річки. А вже у неділю з тієї самої труби пішли брунатно-вишневі. Темно-синя рідина йшла, тепер іде червона рідина. Це ужас! Винним виявилося одне з підприємств регіону, яке відбулося штрафом. Річка Інгул, що тече через місто Кропивницький, у березні 2016-го стала смарагдовою. Але це поодинокий випадок, коли ядуче забарвлення не призвело до катастрофи. Зелений колір води викликав органічний барвник, який використовували, щоб виявити протікання у дамбах. Річка Інгул. Ярко-зеленого цвіта. Нетоксичний засіб змило за тиждень. Річка Стік за грецькими міфами тече крізь царство мертвих – Аїд. Саме через неї перевозять душі небіжчиків на той світ. Так от, Стікс реальний. Він дійсно тече під землею і справді відділяє світ живих від світу мертвих. У російській Пермі є річка Стікс, яка відокремлює місто від цвинтаря, а ще його загнали у трубу. Хоча Київ в цьому сенсі не кращий. Свого часу річка Чхонгечхон у Сеулі перетворилася на звичайну стічну канаву. Щоб не псувати вигляд міста, влада вирішила закувати її у бетон і сховати під землею. Згори побудували широку магістраль. Але ось наприкінці 20-го століття тодішній мер Сеула Лі Мьон Бак ухвалив рішення повернути річку місту. Тисячі людей були невдоволені, довелося руйнувати сотні крамниць, а перенесення магістралі мало викликати затори. Однак Лі Мьон Бак не поступився і заявив, що економічні питання не можуть бути важливішими за екологію. Сьогодні звільнена Чхонгечхон – окраса Сеула. А Лі Мьон Бак після здійснення цього масштабного проєкту був обраний президентом Кореї. Що ж, корейський досвід для України з її підземними річками, зокрема загнаною в колектор київською Либіддю, виглядає недосяжною перспективою. Я б сам дуже хотів би про таке помріяти. Ну, боюсь, що це як мінімум, ну, що всюди це неможливо, це точно. Просто з тої причини, що значною мірою в нас просто забудова вже над цими річками. Ну, тут же нікуди не дінешся, ніхто не буде зносити. Але в нас є все ж таки певні ділянки цих річок, над якими або нічого не збудовано, або навіть, до речі, фрагменти тої самої Либіді, до речі, є і не в колекторі, а вона просто забрана в бетонні береги, але все ж таки жиде тече по поверхні. Чесно кажучи, мені не відомо про те, щоб були вже зараз такі плани якісь. Я боюсь, що це в нас вважається непріоритетним. Ходити по воді цілком можливо, принаймні по річці Цитаром в Індонезії. І не тому, що ви мах або святий. Сама річка вкрита таким шаром сміття, що здатен витримати кого завгодно. Не віриться, але якихось 50 років тому водойма була прозора, наче скло, і повна риби. Тепер уже Цитаром впевнено очолює рейтинг найбрудніших річок планети. Річка Пасіг на Філіппінах – ще один приклад безглуздого плювання у криницю, з якої можна було б напитися. Відтоді, як тут оселилися нелегали, вони використовують річку як вбиральню та викидають в неї сміття. Ніхто не дбає про її очищення. Тож сьогоднішні проблеми – лише початок. Екологічні проблеми з'явилися тут ще у 70-х роках минулого століття, але вирішити їх так і не вдалося. Річка і далі слугує звалищем, а місцева влада списує усе на нелегалів, які живуть у нетрях і не мають каналізації.